мала, працювала з якимось пристроєм аналогічним або значить, якоюсь аналогічною системою, її знань вистачить на те, щоб зрозуміти, що пишеться в цій конфігурації. Для цього я пропоную, ну, вийшло, що я у свій час аналізував. Зараз вже написано достатньо багато рішень аналогічних з Intavio, або рішень, які обскриптовують рішення, ну, роблять, грубо кажучи, обгортку на мові інтерпретаторів для IP tables. Системи управління, знову ж таки, Linux-овою netfilter. Значить, є у нас Linux, в ньому є netfilter. Це є його функціонал, який відповідає, значить, на який ти можеш конфігурувати засоб IP tables. Все прекрасно, на цьому можна писати скрипти, можна їх зчитувати, можна піднімати. Є Ubuntu, Firewall і ще якісь кілька таких відносно невеликих по масштабу. Недоліками цього всього є, що, наприклад, попри це, що все це дозволяє зібрати досить ефективну систему, треба досить багато писати скриптів, стандартні не завжди бувають достатньо гнучкими, щоб зробити дійсно складну конфігурацію. Йдеться дійсно про складну конфігурацію. Звідси, ще крім того, IPTables при перевантаженні він скидає всі з'єднання, які йдуть. Ти мусиш вичистити, зробити флеш, або підняти назад. Там є варіант, ясно, із заміною, але це не завжди добре. Ну і тут на нагоді я якраз, значить, намацав це десь достатньо довго. Таке рішення, яке називається Shortbolt. Ну там net, це його розуміння. В принципі, це є всього лиш перловий набір перлових скриптів, який перетворює задані логічні правила в конфігураційних файлах, він їх перетворює в атомарні правила netfilter. Він не використовує IPTables. Тобто він, по суті, не IPTables based, а просто netfilter based. В атомарні правила дозволяє... Атомарні правила — це набір таких ніби збитих. Це втравлюється прямо в область пам'яті, там, де яка розпоряджається ядро. Це означає, що якщо в тебе є, ти змінив якісь правила, і в тебе було з'єднання, ти можеш перевантажити цілком фаєрвол, брендбавер, і людина, якщо її правило зберігається, ну, грубо кажучи, нічого не відчує. Це не оціне. Це фірмі, яка має одночасно обслуговувати в режимі 24/7 велику кількість людей з різноманітними потребами. Один до тебе приходить і каже, мені треба терміново цей вид вихід, а другий каже, ні, в якому разі ти не можеш мені обірвати моє з'єднання. Якщо могли ти це, значить, що волить, я дуже добре рішення. Він, по суті, є обгорком на netfilter і на весь пакет утиліт IP router. Тобто включно з IP, з універсальною утилітою, з TC і з іншими також речами. Мало того, він використовує, ще крім того, може бути інтенсивний, робота з логами, може бути ще задіяно через зовнішні модулі. Тобто ти можеш відправляти, ну це знову ж таки властивість цього netfilter. Таким чином, що таке дійсно Shortbolt по своїй суті? Концептуально він є подібний, ну, до речей, які говорить Juniper і частково Cisco. Тобто є поняття зони. Ти означуєш зону. Тобто в тебе якась є. Це підмережа, фізична підмережа, далека, близька. Ти можеш виділити логічну зону. Тобто він, оцей Shortbolt, логіка його будується на зону. Значить, ти маєш файл, в якому ти описуєш ту зону. Тобто ти кажеш, є в мене така-то зона з такою-то назвою. Кажеш, це зона, наприклад, за тим інтерфейсом. Або це є, це зона за тим інтерфейсом, але з такою-то IP. А може бути, це зона за цією зоною, за цим інтерфейсом. В принципі, гнучки достатньо великі. Після того ти задаєш policy, стандартну політику. Яка стандартна, до речі, згідно доброї практики Shortbolt, вона дозволяє, вона заперечує всім, все. Ти просто пишеш, що, наприклад, з цієї зони, припустимо, в тебе є зона, найпростіший випадок, локальна мережа, і в тебе є зона net, мережа. Між ними цей розмал на два інтерфейси. Як то кажуть, якщо ти кажеш, що з лока
не зараз, чи навпаки, то означає, що нічого не може вийти. Якщо ти напишеш якусь іншу, бо ти можеш мати стільки локальних мереж, наприклад, це не зараз. Так? Третій елемент. То ти напишеш, що з DMZ блок зараз, але з лока з DMZ можна. Є стандартні інтерфейси, ну але як то кажуть, що ж життя без виключення. Виключення ти описуєш вже в файлі rules. Виключення ти вже пишеш згідно такої самої логіки. З цієї зони, з такої-то IP, можна, значить, туди, в ту зону, в такий-то IP, по такому протоколу, з таким-то обмеженням по трафіку, ти можеш вирішити багато атрибутів. Логувати, reject, drop, ти вирішуєш рішення, ти вибудовуєш цілий ланцюжок. Коли ти це все зробив, ти можеш набрати команду шурвов check, вона провірить тобі, чи ти там не нахомутавши синтаксисом. Якщо ти зробиш шурвов рестарт, в тебе подіють правила. Моментально. Верху брегу ще раз нагадую поточний світа. Все решта грає, як то кажуть, зі стандартною штукою. В результаті ти маєш кілька файлів конфігураційних, в яких ти на відносно простій логіці, яка може бути викладена десь в документації, де що, за яку, ну, за що яка зона відповідає. Правильно? В тебе викладені стандартні політики і виключення. Ти можеш там написати, що в тебе, чому ти написав, по якому запиту, коли це має бути закрито. Крім того, я там кажу, дійсно, там дуже багато атрибутів можна повісти. Яке з правила буде логуватися, що там робиться, якийсь окремий файл чи базу даних, тобто ти можеш ще перенаправляти. Гнучкість дуже велика, тим не менше та гнучкість не дозволяє практично вистрілити собі в ногу. Бо принаймні там є, наприклад, команда Shorewall Test. Якщо ти виправляєш виправляєш правила, а сам перебуваєш, так сказати, віддалено залогований на дану систему, логічно виникає ризик, що ти сам собі вистрілиш в ногу і собі перекриєш туди доступ. Для цього є теж хороша така система, що ти можеш запустити шурвол в тестовому режимі. Через 5 хвилин ти повернеться до попередньої конфігурації. Це, як то кажуть, видно, що людина, яка це створювала, створювала, до речі, це одним програмістом для мандрів. Як стандартний шурвол, але так він пішов значно більше. Нагадую, що це все на перлі, що гарантує дуже непогано, так сказати, дійсно, перловський скрипт, який керує на світ, тому показався себе в цій, як то кажуть, кризі. Ну і ще крім того, це означає, що ти можеш, в принципі, допрацьовувати при бажанні, що там відносно недорогим коштом. Далі. Ну це все, як сказати, сам шурвол з нетфільтру. В результаті всіх тих позитивних речей, як говорю, ми можемо мати не другу машину, яка дійсно може бути по вартості одної персоналки. Ну, останнім часом я використовую по можливості платформу Intelus. Не заважайте за рекламу. А Intel 3420 є така шасі, таке, і це тонкий сервер одноюнітний. Він має таку чарівну рису, як 5 карточок. 5 карточок. Онбор? Так. Онбор. Будова. Бо я вам скажу, коли я писав рішення робив на 5-6 карточок звичайною персоналкою, тут починалися вибірки материнської платформи. А все-таки це серверна платформа і онборні, тобто вибрати материнські плати, що при великих навантаженнях дійсно з тої персоналки вона губить RQ і ядро Linux ледве витягує RQ balance, починає витягуватися дуже по навантаженню. Це означає, що просто апаратно материнка не може обробити. Ну все-таки 5 чи 6 карт інтерфейсів, це для персоналки багато. Ну для того сервера 5 інтерфейсів, які дозволяють ходити, зробити два виходи в інтернет, правильно, так як має бути. Зробити вихід в локальну мережу і зробити два DMZ. Тобто це більш ніж достатньо. Це така система, плюс навіть не саме потужний якийсь 3400 якийсь Xeon, вона дозволяє протягувати чисто по фаєрволу порядку 400-500 мегабіт пер секунд. Тобто достатньо це є, ну, я вважаю, дуже потужно. Враховуючи це, що в принципі дуже велика сумісність цього, одна з рис, чому так сказати, я люблю шурвол, крім того, що вона працює дуже добре з IPsec-ом, а конкретно з реалізацією NetK. В ядрі Linux є реалізація NetK
стандартним в перших часах для IT-сек. Неткий має позитивні риси, що він там робить дуже багато стандартів і так далі. Але він здійснює самі обробку IT-сека як самого передачі. Але обмін ключами і так далі можна реалізувати на основі OpenSpan. Окей. Добре відомого достатньо гнучкого. Суть того, що коли ти користуєшся такими речами, писати раути за допомогою цього розширення XFRM, який управляє раутингом всередині IPsec тунелів, є дуже складно. Тобто керувати SA Association дуже тяжко. В Чорволі є вбудований механізм, де ти пишеш, що цей інтерфейс це тунельований, і тобі дозволяється регулювати дуже гарно, так як звичайна зона того, що йде через тунель. Ну, бо тому що Netkey має таку особливість, що він не має інтерфейса, на відміну від всіх інших реалізацій, він не має інтерфейса такого типу, як IPsec, ну, через який би ти міг знати, ну, грубо кажучи, вхід в тунель – це інтерфейс, правильно? Це було в старому кліпсі. Netkey того нема, бо, в принципі, це протиречить самій ідеї security IPsec. Це має бути в ядрі, а не на інтерфейсі. Тобто, перетяжка. Раз того нема, керувати доволі складно. Я пробував, дійсно. IPtables, там ніби щось є, але там досить складно це описати. Виловити конкретно security association. Тут ти маєш, ще крім того, tunnels. Дозволяєш відповідні речі, і ти можеш керувати тобі. Крім того, Чорвол має достатньо вологу кількість макросів готових. Тобто, наприклад, тобі треба дозволити поштову систему. Так? Наприклад, тут там такий-то порт, такий-то, значить, і ти можеш написати простим макросом. Наприклад, mail, accept. Це включає 25-й порт, 587-й і так далі. Ти чітко бачиш, що ти пишеш. Це дуже human readable. Людині легко зрозуміти, про що ходиться, навіть без цих, як його, без особливих пояснень. Ну, ще крім того кажу, якщо ваше ще встановити на диску якийсь старший Xeon, хоча б там за 35.00 серію, у вас ще буде апаратне прискорення шифрування, що збільшить IPsec продуктивність. Якщо зараз ти орієнтовано на тій системі в порядку, теж витягує 150, може, мегабіт на секунду тунелювати. Ця машина без крику практично. Ну, там можна буде ще добитися більшого результату. От така, значить, річ. В принципі, ота платформа, про яку говориш, вона не коштує космічних грошей, становить порядку 1200 разом з корпусом 1300 доларів. Це, в принципі, не просить. Бо питання, треба зрозуміти ще крім того такі речі, що питання хороших карточок не зняли. Навіть як ви будете ліпити на персоналці, треба купити хороші карточки, інтелівські бажано, а інтелівські карточки – другі. Так що, в принципі, дешевше купити зразу вбудовувати. Цей варіант – це дійсно реально працююча система. А от хтось показав. Ви бачите, люди вже зразу показали, так? Так, мандрію. Тут стоїть робочий шарвол. Ну, так мандрію ж. Не мандрію, так. Ну, я ж кажу, це стандартний шарвол. Хоча, з другої сторони, я не використовую мандрівлі. І зараз, починаючи з Debian Squeeze 6-го, шарвол з апдейтами 4.4 і так далі, входить в стандартний репозитор. Ніяких проблем з ним нема. Він апдейтиться, поновлюється, що з ним робиться і так далі. Ну, це якраз дійсно яскравий приклад, дійсно довше, ніж показувати. Оце, як ви бачите, мені і як описав. В принципі, дійсно, достатньо короткий, хороший набір. І ви маєте на виході продуктивний предмет мало. Мало того, використовуючи його деякі властивості, а конкретно перенаправлення логів, а також можливість мірвання і так далі, ще деякі скидування, трафіки і так далі, контролювання, його можна також комплектувати додатково аналізатором логів, що випливає, що він у вас стає якоюсь не дорогою, але достатньо такою середнього або нижнього рівня, скажімо так, системою Intrusion Detection. Принаймні. Крім того, там можна регулювати такі речі, як проводкости, ну, такі всі приємні. Головне, що ти робиш це в одному місці, маєш це в одному, так сказати, компактному вигляді, і воно дійсно
на відміну від всіх інших, дуже хімоновідний. І він оперує дійсно зоною. Це є така концепція, яка допомагає дійсно чітко зрозуміти, що ти маєш справу. На відміну від ланцюжків, які не звуть обговорити. Є питання? О, є. Ну, давайте далі. А чому вони використовували чергувані порти замість того, щоб розмножувати кількість світових інтерфейсів? Ну, це є вимога. Тагований код, це є добре, я його використовую. Да, в мене всередині зони, всередині одної інтерфейсу живе до 80 зон. Вони всі виводяться віланом тагованим. Але все одно вони є частиною якоїсь надзони. DMZ, істинний правдивий православний DMZ, твердить, що ти маєш мати окремі фізичні інтерфейси. За ним я можу мати 10 DMZ. Так і є. Но все одно один окремий інтерфейс. Я зараз знаю пальці. Вихід в інтернет до одного провайдера, вихід в інтернет до другого провайдера, правильно? Mm-hmm. Значить, локальна мережа DMZ. Це ж 4 інтерфейси. Це мінімум. DMZ ти можеш мати тих DMZ хоч штук 10. На різних проєктів, на різних, ти легко можеш це все менеджити, але ну, це вже друге питання. Кількість інтерфейсів, ну я там уже колись бачив дуже цікаве зауваження в старій добрій Сваквара. Там, де описуєш інтерфейси, той Пол Фольклердінг, так чи як він називається, автор цього Сваквара добре написав, от вам заготовка закоментована 4-5 інтерфейсів. Якщо у вас є персоналка з більшою кількістю Ethernet інтерфейсів, пришліть мені фотографію, я хочу на неї. Тобто, в принципі, він був правий, бо дійсно персоналка не обов'язково витягне ці велику кількість інтерфейсів. Ну, але треба згадати, що будь-який з тих пристроїв, які я згадував, вартість, починаючи з 3,5-4 тисяч, теж немає більше 4-5 інтерфейсів. А це вже про продуктивності, вони аналогічні. А це все-таки персоналка. А персоналка, як не крути, вона ще дає вам дуже велику ступінь. Ви можете в крайньому випадку тримати в себе під столом якийсь ящичок з такою кількістю інтерфейсів і скопійованою цією конфігурацією. У випадку падіння тої желізки ви зразу дістанете нову. Тут дістати нову бандурку за 3,5-4 тисячі доларів моментально вам не вийде, контора стане. А тут ти за 15 хвилин можеш проінсталювати Linux, ну, витягуєш ну, будь-яку машину, стискаєш неї карточки, так, маєш десь занихану. Встановлюєш Debian, встановлюєш Orwell, копіюєш тарбол оцих правил, запускаєш і маєш. Все. Це за 15-20 хвилин ти з трупа можеш підняти дійсно. Ніякі пристрій. Я вірю, що надійність типу спеціальних appliance, типу, найвисока. Ну але тут беремо як тепер не надійністю самого одиничного випадку, а